тому що хотів би більш детально розібратися в цій програмі Зеленського, тому що є дійсно запитання, особливо для малого білкового бізнесу. Так? Особливо цікаво, яке самообладнання може інвестуватися по даній програмі, тому що, наскільки я розумію, це повинно бути залогове майно, відповідне майно. Тобто більш детально розібратися в цій програмі, що саме пропонує держава для підтримки малого та середнього бізнесу.